Цьогоріч сума реального виконання рішень судів за позовами прокурорів становить близько 20 мільйонів гривень, каже прокурор Тернопільської області Геннадій Мовчан. Зазначені суми могли бути і більшими. Однак державним виконавцям та посадовцям органів контролю допускаються непоодинокі порушення вимог закону, які впливають на стан реального виконання судових рішень. Вже в поточному році за реагування прокурорів притягнуто до відповідальності 16 посадових осіб. Безумовно, для вирішення проблемних питань, що виникають в ході виконання рішень судів, необхідний комплексний підхід. Тому мета сьогоднішньої міжнавчої наради – не тільки дати оцінки роботи державної виконавчої служби, а розробити систему спільних заходів, спрямованих на реальне поновлення прав громадян та захисту інтересів держави. Іншими причинами невиконання судових рішень є неплатоспроможність боржників, кажуть у прокуратурі. А заборгованість, яка підлягає стягненню за рішеннями судів, наразі залишається значною. Лише податковий борг за рішенням судів за результатами розгляду позовів органів ДПС в області станом на 1 лютого поточного року становить майже 33,5 мільйони гривень. При цьому з початку року забезпечено стягнення коштів до бюджету в розмірі всього-навсього 1,4 мільйона. Ну, це на рівні 0,8% від загальної суми. За січень 2013 року стягнуто лише 100 тисяч гривень. Аби усунути виявлені порушення законодавства у 2012 році, за документами прокурорського реагування до різного виду відповідальності притягли 42 посадовці. Порушили 3 кримінальні справи щодо злочинів, вчинених при виконанні судових рішень у сферах стягнення грошей до бюджету та пенсійного фонду. Цього року до відповідальності притягнули 16 посадовців.